На війні в Україні військові використовують звичайні сітки для захисту від дронів камікадзе. Іноді найкращий захист одночасно є найпростішим. Тож воїни свої позиції накривають рибацькими сітками або маскувальними на їх основі. Наразі волонтерська організація «Територія гідності» постійно отримує такі запити від військових. Адже ворог засипає позиції наших захисників ударними дронами. Вони водночас дуже небезпечні для людини, але при цьому невеликі й легкі, а тому їх можна захопити міцною сіткою. Зіткнення може призвести до вибуху дрона на безпечній відстані від цілі або, частіше, запобігти його детонації. Тож, якщо маєте удома рибацькі сітки або можете їх придбати, приносьте в волонтерський центр «Територія гідності». Захист нашої землі – спільна справа народу і військових. Ніколи ворогу не панувати на українській землі.